В Ужгороді мітингували колишні міліціонери. Вони вимагають перерахування пенсій, які не переглядалися з 2012 року. На Закарпатті нараховується понад 4 тисячі пенсіонерів МВС. 21 березня вони зустрілися, аби обговорити шляхи вирішення проблеми. Терпець урвався. З самого ранку пенсіонери правоохоронних органів жваво обговорювали свою пенсію. А точніше, її перерахунок, на який вони дуже сподіваються. Від обіцянок та очікувань екс-міліціонери втомилися. Не виконуються вимоги законодавства, нема перерахунків. На звернення у управління внутрішніх справ, фінансову частину про надання довідки, про сьогоднішні оклади посадові, про звання, ніхто не хоче давати. Сказали, що ми вийшли з міліції, а не з поліції. Треба зробити звернення до всіх обласних пенсійних організацій, провести от такі організації по областям. Тоже такі звернення, а після того вже йти у Київ. Основна вимога екс-міліціонерів – усунути нерівномірність у пенсіях колишніх та сьогоднішніх пенсіонерів. Адже нова поліція є правонаступником міліції, а отже і нарахування, на їх думку, мають бути переглянуті. У листопаді 2015 року було видано постанову Кабміна 988 про встановлення посадових окладів і окладів за звання поліцейських нової поліції. Но на той час в законі України про пенсійне забезпечення військовослужбовців і деяких прийнятих до них осіб не було норми, яка би дозволяла колишнім міліціонерам, тобто пенсіонерам міліції, переховувати пенсію. Понад 30% закарпатських пенсіонерів МВС вже звернулися у пенсійний фонд з проханням переглянути їх виплати. У профільному управлінні зазначають, що пенсія нараховується з грошового забезпечення екс-міліціонерів. Сьогодні фонд працює над визначенням порядку перерахунку пенсій та його підстав. Порядок визначений постановою номер 45 Кабінету міністрів України. Ним чітко передбачено, що якщо наступають обставини для перерахунку пенсії, то той орган, в якому вони наступають, в даному випадку це орган МВС, зобов'язаний 5-денний строк повідомити про це пенсійний фонд в Києві. І пенсійний фонд зобов'язаний повідомити головні управління щодо підготовки списків для перерахунку пенсій. На сьогодні, на жаль, ми такого повідомлення з пенсійного фонду не маємо, але не маємо тому, що на сьогоднішній день узгоджується питання щодо перерахунку пенсії між МВС. Чому? Тому що якщо ми говоримо про перерахунок по закону 900-му постанови 988, то обставини для такого перерахунку настали ще у 2015 році. А Міністерство внутрішніх справ про такі обставини пенсійний фонд в 2015 році не повідомляло. На сайті Головного управління Нацполіції в Закарпатській області вже з'явилося роз'яснення про взаємодію міністерства та пенсійного фонду. З метою розв'язання проблемних питань створено міжвідомчу робочу групу. Міністерство внутрішніх справ послідовно відстоює інтереси пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ та сприяє усуненню диспропорції у їх пенсійному забезпеченні. Адже пенсіонери ОВС мали такі ж ризики для життя, які мають поліцейські сьогодні. Учасники акції планують створити координаційну групу та громадську організацію з представників колишніх міліціонерів і таким чином добиватися підвищення пенсії, зокрема розробити звернення до міністра внутрішніх справ та Кабміну.